Вітаю глядачів телеканалу «Віта». Це програма «На часі». На Вінниччині сотні тисяч споживачів природного газу рішенням уряду автоматично перевели до газопостачальної компанії «Нафтогаз України». Тож, що тепер зміниться для домогосподарств? Про це і не лише говоримо із гостею сьогоднішньої програми. І я рада представити Лариса Логінова, начальниця управління зовнішніх комунікацій акціонерного товариства «Вінницягаз». Пані Ларисо, рада вітати вас у нашій студії. Дякую, що знайшли час завітати і роз'яснити усі важливі питання, які хвилюють наших глядачів і загалом українців. Добрий день. Але перш ніж ми перейдемо з вами до розмови, я пропоную переглянути короткий відеоматеріал. Компанія «Вінницягаз» майже 70 років здійснює розподіл природного газу споживачам Вінниччини. Обслуговує півмільйона клієнтів. Забезпечує належне функціонування та модернізацію понад 17 тисяч кілометрів газопроводів, сотні й тисячі різного газорозподільного обладнання по всьому регіону. Розвиває власне виробництво сучасного газорозподільного обладнання, співпрацює з провідними європейськими та світовими партнерами. Надає послуги з нової газифікації, реконструкції існуючих мереж, здійснює продаж, встановлення та сервісне обслуговування газових приладів, котлів, водонагрівачів та плит. У 2021 році «Вінницягаз» здійснив транспортування майже 623 мільйонів кубометрів газу споживачам. Пані Ларисо, тож з 1 травня цього року рішенням уряду споживачів газу автоматично переведено до так званого постачальника останньої надії «Нафтогаз України». Давайте передусім пояснимо глядачам, що це означає і які зміни передусім це означає для споживачів блакитного палива. В першу чергу хочу нагадати, що з 2015 року розділені функції постачання газу і розподілу газу в Україні. Постачання газу можуть здійснювати багато різних постачальників, яких обирають собі споживачі. В той же час розподіл газу здійснює на Вінниччині організація АТ «Вінницягаз», яка уповноважена державою на виконання цієї функції. Це природна монополія, тому оператор газорозподільних мереж споживачів один. З 1 травня дійсно на державному рівні побутові споживачі перейшли до постачальника останньої надії, і у них змінився постачальник газу. Тепер це «Нафтогаз України». Водночас при цьому АТ «Вінницягаз» як оператор газорозподільної мережі залишився і виконує свої функції розподілу газу без змін. Я розумію, що це трішки не ваша компетенція, напевно, що і не ваша тема. Але ось цей момент, що споживачі можуть самі собі обирати постачальника газу, чи збереглася ось ця можливість вибору і наразі? Так, збереглася. Усі споживачі природного газу в Україні, вони є зареєстровані на єдиній державній платформі оператора газотранспортної системи. Там є всі споживачі, кожному присвоєний її код, і доступ до цієї платформи мають усі постачальники і усі оператори газорозподільних мереж. І, відповідно, споживачі мають можливість серед постачальників, які діють в Україні, обрати собі необхідного постачальника, відповідно, укласти з ним угоду. І вже коли новий постачальник закріпить цього споживача за собою на цій операційній системі, тоді вже попередній постачальник побачить цю інформацію і припиняються стосунки з попереднім постачальником. Тож, усі ці зміни можна фактично зробити у мобільному додатку. Так, ви згадали про AIS-код для ідентифікації споживача. Поясніть детальніше глядачам, що це таке, як його зареєструвати і як ним користуватися, власне. AIS-код – це 16-значний буквенно-цифрений код, який ідентифікує споживача на єдиній платформі оператора ГТС. Тобто це єдиний код, по якому даний споживач закріплений на платформі, до якої мають доступ усі інші суб'єкти ринку природного газу. І, наприклад, коли змінився зараз в споживачів постачальник газу на «Нафтогаз», їм необхідно буде знайти себе в базі даних «Нафтогазу»,
зокрема, зареєструватися на його сервісах, то потрібно скористатися цим ЄС-кодом. Саме за цим ЄС-кодом проходить реєстрація споживача в ресурсах Нафтогазу, і тоді вже він може побачити і свій новий особовий рахунок, не так новий, як додатковий, тому що той особовий рахунок, який був раніше в споживачів, він залишається і надалі для комунікації з оператором ГТС, для передачі показань лічильників, для оплати розподілу газу, а той особовий рахунок, який зараз присвоєний йому у нового постачальника газу, це особовий рахунок виключно для розрахунків за спожитий газ. ЄС-код можна знайти в особистому кабінеті на сайті 104.ua, в мобільному додатку 104.ua або в рахунку за розподіл газу чи в старих рахунках за сам газ. І ви зазначили, що споживачі із 1 травня, нагадаю, мають ще один особовий рахунок у базі нового постачальника газу. Як людям тепер розібратися з цими особовими рахунками? Бо фактично їх наразі три – у старого постачальника, нового постачальника і у вас, у Вінниці газ. Ні, їх не три. Їх наразі два. Раніше і розподіл газу, і постачання газу обліковувались за одним особовим рахунком. Тепер за цим особовим рахунком залишається тільки розподіл газу. Угу. А той особовий рахунок, який зараз є від нового постачальника, тобто другий особовий рахунок, який зараз 1 травня отримали споживачі, це особовий рахунок, за яким вони здійснюють оплату за спожитий газ. І знаю, що люди звикли вже до зручної форми подачі показників через сервіс 104.ua. Чи змінилися тепер контакти? Куди і як тепер передавати показники лічильника? Що зміниться для людей? Нічого в даному випадку не змінюється, а те «Вінницягаз» і надалі здійснює облік спожитого газу. Тобто незалежно від того, який в споживача постачальник, але передача показань лічильників і розподіл газу здійснює «Вінницягаз». І відповідно показання лічильника потрібно так само передавати «Вінницягазу» з 1 по 5 число кожного місяця. Є у нас сервіси 104.ua, це особистий кабінет на сайті 104.ua, є мобільні додатки, і чат-боти у Вайбері, в Телеграм, є контакт-центр, ну і працюють наші центри обслуговування клієнтів. І, відповідно, питання, яке цікавить усіх, щодо тарифів. Чи зміняться вони і яким чином тепер сплачувати? Тариф на розподіл природного газу для «Вінницягазу» і для інших операторів ГРМ встановлює державний регулятор, Національна комісія, яка здійснює державне регулювання у сфері енергетики, комунальних послуг. І кожного року для «Вінницягазу» ця комісія встановлює тариф. З 1 січня для нас встановлений тариф 2 гривні 11 копійок з ПДВ. На даний час тариф не змінений. Розмір щомісячної плати, яку сплачують споживачі за розподіл газу, також не зміниться. Нагадую, що плата за розподіл газу фіксована кожного місяця, сплачується рівними платежами. За тими самими реквізитами. В даному випадку нічого не змінилося. А на який період плата фіксується, ось цей тариф фіксується? Плата за розподіл газу для кожного споживача визначається один раз на рік. Угу. Протягом року ніяких змін не буде? Протягом року не буде змін. І ще такий момент, пані Ларисо, зараз приходять платіжки, у яких відсутня сума за споживання газу. Люди переживають, чому немає, що з цим робити, куди звертатися. Давайте заспокоїмо наших глядачів, що з цим робити і куди ж подівалися ці суми за споживання газу і чи з'являться вони згодом? Можливо, якщо ви маєте на увазі єдиний рахунок, в якому немає графи за газ, угу, то це, мабуть, новий постачальник ще не сконтактував з нашим PVN.ua для того, щоб відображати там свої рахунки. Тут я не можу прокоментувати. Графа за розподіл газу там є. Можна сплачувати так само і через єдиний рахунок нашу послугу. А новий постачальник, я так розумію, що на його ресурсах можна знайти і рахунки, і десь і згодом і паперові будуть. У нас, до речі, також ми закликаємо споживачів сплачувати онлайн рахунки в електронній
електронній формі на наших сервісах 104.ua, в особистому кабінеті, в мобільних додатках з'являються значно швидше. Після 10-го числа вони фактично вже є. Можна завантажити, сплатити онлайн, при цьому і зберегти, як то кажуть, природу, тому що папір, який йде на друк рахунків, у нас 450 тисяч клієнтів, ми так рахували, що це 45 дерев, по суті, йде на те, щоб на один місяць роздрукувати паперових рахунків. Тому ми закликаємо, при тому, що онлайн. З кожним днем все більше споживачів все ж таки сплачують онлайн. Через особистий кабінет, через додатки, через різні платіжні системи електронні, в терміналах, через всі способи оплати, які відомі, якими користуються споживачі вже багато років. Але є ще така категорія споживачів, як люди пенсійного, такого глибоко пенсійного віку, які не користуються інтернетом і різними гаджетами, комунікаціями. Як налагоджуєте з ними роботу, аби їм було простіше і розібратися і в кодах, і в особових рахунках, і в цьому? В нас по Вінницькій області працюють 16 центрів обслуговування споживачів, 104 клієнтський простір. Їх відвідувачами переважно є все ж таки люди старшого віку, які більше схильні до спілкування офлайн. Прийти, поспілкуватися з живою людиною, з оператором, з'ясувати всі питання, які їх стосуються. Наші центри працюють без змін, не переривали роботу на період війни. Працюють з понеділка по п'ятницю, з 8 до 17 години, з 12 до 13 обідня перерва. Тому запрошуємо споживачів, які хочуть все ж таки, не мають можливості користуватися інтернетом, можуть прийти отримати необхідну інформацію, але наголошуємо, що з 1 травня то тільки стосовно питань за розподіл газу обслуговуємо споживачів, бо в питанні постачання газу тільки те, що стосувалося до 1 травня. Пані Ларисо, як наразі здійснюється прийом клієнтів? Чи є можливість попереднього запису, аби не створювати скупчень, тим більше зараз в таких небезпечних умовах? Так, для зручності споживачів запроваджена можливість попереднього запису на прийом через особистий кабінет на сайті 104.ua. Споживачі можуть зайти в кабінет, зареєструватися, їм надсилається... Це електронна черга, по суті. В нас електронна черга і так ведеться, коли споживачі приходять безпосередньо в центр обслуговування, вони проходять електронною чергою. Але це попередній запис в електронну чергу. Споживач отримує одразу в зворотню відповідь номер свій в черзі і вже приходить на той час, той день, коли йому зручно. І знову ж таки, та категорія споживачів, які не користуються інтернетом, чи можуть здійснювати запис за телефоном? В телефонному режимі поки не передбачений запис, тому що система електронної черги передбачає саме електронне замовлення і електронну реєстрацію в черзі. А їм як бути? Приходити у живі чи за допомогою живої черги? Так, вони приходять в живу чергу. Приходять в живу чергу, обслуговують їх наші менеджери, враховуючи те, що запроваджений попередній запис, то не доводиться довго очікувати, черги зменшилися, і ми задоволені, що наші клієнти задоволені, їм це зручно. І закликаємо споживачів реєструватися в наших сервісах, в особистому кабінеті, в чат-ботах, в Вайбері, в Телеграмі, SIM104.ua, зручні сервіси, ви знайдете там всю необхідну інформацію про розподіл газу, тариф, історію споживання, історію оплат. Також там є інформація про продаж обладнання. Ви можете ознайомитися з асортиментом обладнання, отримати консультацію. Можна замовити зворотній дзвінок, тому що якщо є споживачі, які не можуть, скаржаться, що не можуть дозвонитися в контакт-центр, можна замовити зворотній дзвінок і наші фахівці зателефонують споживачу. У нас в центрах також є можливість підібрати і придбати необхідне газове обладнання. Котли, плити, колонки, замовити їх встановлення чи сервісне обслуговування фахове. І за цим також до нас приходять споживачі різного віку. І на вигідних умовах? Звичайно, на вигідних умовах, тому що можна в комплексі замовити послугу, придбати прилад необхідний і замовити послугу його встановлення. При цьому наші фахівці допоможуть підібрати прилад, який підходить саме для вашої оселі, необхідної потужності, модифікації. У нас широкий вибір котлів, і наші менеджери допомагають і супроводжують від подачі заяви до отримання всього комплексу послуг.
А гарантійний супровід ви потім виконуєте? Звичайно. Придбане у нас обладнання має гарантійний термін обслуговування, і наші сервісні служби його надають, вони пройшли необхідне навчання у виробників. Зручно і комфортно, і вигідно так, для клієнта, для споживачів. Пані Ларисо, ще таке питання. Люди розуміють, що платять за газ, але досі у багатьох виникає питання, що таке розподіл газу і за що вони платять. На що спрямовуються ці кошти за розподіл газу саме? Тариф за розподіл газу, як я говорила, встановлює НКРЕКП. Так само державний регулятор визначає, куди ж ці кошти ми маємо витрачати. Визначається чітко, на які об'єкти, який обсяг робіт ми маємо провести. За кошти плати за розподіл газу ми фінансуємо діяльність служб, які обслуговують мережі. Це і аварійно-диспетчерська служба, і інші служби, які здійснюють регулювання мережі, контроль за діяльністю обладнання. Мережа – це ж взагалі такий складний механізм, в якому має бути і забезпечена необхідний тиск. Воно має бути справне. Це складний механізм, який повинен функціонувати без перебоїв, як швейцарський годинник, щоб у кожного споживача був газ без перебоїв 24/7 і без аварій. Ми за ці кошти ремонтуємо і модернізуємо мережі. Тому що мережі в Вінницькій області вже досить немолоді і вони старіють з кожним роком. Ми замінюємо, от зараз, особливо в літній період, у нас гаряча пора, в міжопалювальний, ми замінюємо ділянки газопроводів великі, підземні, які вже вийшли з ладу, встановлюємо нові, встановлюємо нове обладнання, це газорозподільні пункти, ШГРП, замінюємо засувки старі на нові. Тобто, якщо раніше будувалися мережі з використанням радянських, пострадянських методик, то зараз ми використовуємо сучасне обладнання, у нас налагоджена співпраця з європейськими партнерами. Ми маємо власний завод RGC Production у Вінниці, на якому ми виготовляємо шафові газорозподільні пункти, які ми встановлюємо на мережах Вінниці. В цьому році встановили 40 таких шаф. Уже до кінця року ще близько 30 маємо встановити. Для того, щоб підтримувати тиск на належному рівні, щоб газ стабільно надходив до споживачів, щоб не було аварійних ситуацій, газ і очищується, захищаються прилади споживачів від стрибків тиску. Це все досягається завдяки сучасному обладнанню, комплектуючим, які ми використовуємо від наших європейських партнерів. Це світові бренди. Наприклад, в нас використовуються регулятори Pietro Fiorentini і Cavana Group. Це визнані світові бренди, які, з якими у нас укладені контракти регіональною газовою компанією, під брендом якою ми працюємо, і які ми використовуємо саме для забезпечення безпеки і стабільності газопостачання в області. Навіть в воєнний час в нас налагоджена логістика. У нас завдяки укладеним контрактам в попередні роки ми маємо необхідне постачання, маємо необхідні матеріали для того, щоб вчасно підготувати мережі до зими, яка в цьому році, на жаль, очікуємо, буде непростою. Активно готуєтеся до опалювального сезону, я так зрозуміла. Але наскільки своєчасною, якісною буде ця робота? І чи встигнете, власне, зробити, виконати усі ці роботи до початку опалювального сезону, залежить від того, наскільки вчасно споживачі будуть платити за послуги? Безумовно. Яка ситуація наразі? Чи достатні проплати? Безумовно, на жаль, у нас є заборгованість споживачів за розподіл газу, особливо червень і липень оплати розподілу впали, знизилися. Ми це пов'язуємо, можливо, з цією ситуацією, в яку споживачі зараз зі зміною постачальника опинилися, тому що, можливо, вони чекають, коли проясниться якась ситуація, комусь не зрозуміло, як і куди сплачувати за розподіл і чи сплачувати взагалі. От тому ми додатково намагаємося на всіх можливих інформаційних ресурсах пояснити споживачам про те, що оплату розподілу газу потрібно сплачувати для того, щоб забезпечити можливість нам подати газ до кожного споживача. І тут також нічого не змінилося. До 20-го числа місяця, в якому отримуєте послугу, до 20 липня, за липень, споживачі мають оплатити розподіл газу. На ті самі реквізити АТ «Вінниця Газ».
Я так розумію, що ще війна ускладнює ось ці процеси, які абсолютно звичні для мирного часу. І разом з тим наразі їх забезпечувати непросто. Наскільки непросто працювати зараз вашому підприємству? І що змінилося із початком війни? І з початком війни, і зі зміною постачальника. Якось всі ці зміни накладають відбиток на роботу вашої компанії. Як тримаєтеся, власне, у цих умовах? Звичайно, працювати зараз складніше, ніж було до війни, як і усім суб'єктам господарювання. Ми з початку війни жодного дня не припинили роботу, ми посилено працюємо. На щастя, в нашому регіоні, не враховуючи те, що ми мали вчора у Вінниці, на щастя, в нашому регіоні відносно спокійно, немає таких руйнувань мереж, як у наших колег в східних регіонах, які були в Чернігові, на Київщині, на Сумщині. І ми також надавали допомогу, наші 10 бригад їздили до наших колег на Київщину, допомагали відновлювати Бородянку, Горинку. Ми, наш завод RGC Production виготовляє ШГРП, як я сказала, і для нас, і для деокупованих територій, щоб там можна було відновити зруйновані ворогом мережі. В червні ми поставили 60 шкафів в деокуповані території, в липні ми також вже закінчуємо виготовлення ще 60 шкафів для Запорізької, Миколаївської, Сумської областей, Харківської. Тому, звичайно, зараз в воєнний час значно складніше, але нам допомагають напрацювання попередніх років. Тому що ми ще 3 роки назад, якщо не 5, взяли курс на євроінтеграцію, і у нас укладені контракти регіональною газовою компанією, під брендом якої працює «Вінницягаз» і інші оператори ГРМ, укладені контракти саме з європейськими постачальниками, з європейськими партнерами, які дають нам доступ до сучасних методик, які ми використовуємо в нашій роботі. У нас немає жодного контракту з російськими чи білоруськими постачальниками, і це нам зараз значно допомагає і модернізувати мережі, надати їм якісно вищого технічного рівня. Незважаючи на те, що війна, ми це виконуємо, нам це вдається, ми маємо необхідне обладнання, ми маємо і персонал, хоча з «Вінницягазу» багато фахівців були мобілізовані, то понад 120 наших фахівців були мобілізовані, але ми знаходимо можливість цих фахівців забезпечити для того, щоб були виконані роботи вчасно, і ми мережі підготуємо до зими на Вінницькій області. Сподіваємося, опалювальний період пройде без якихось потрясінь. Пані Ларисо, і на завершення нашої програми у такий непростий час. Що додає сил вам працювати? Кому би подякували сьогодні? І що би побажали нашим глядачам? Ну, в першу чергу, звичайно, ми подякуємо нашому ЗСУ за те, як вони нас захищають в цей час. Ми всі їх підтримуємо, на них сподіваємося. Дякуємо, звичайно, і споживачам газу за розуміння, за різні ситуації, які відбуваються, за те, що сплачують за розподіл газу, знаходять можливість в цей складний час. В той же час вони дають тим самим нам можливість підтримати мережі в належному технічному стані для того, щоб в кожного споживача, в кожній оселі безперебійно, щоденно, 24/7 був природний газ для комфорту, для зручності, для тепла. Бажаємо всім миру і здоров'я. Я вам дуже дякую, що знайшли сьогодні час завітати до нашої студії. Я так зрозуміла, що головне для вас – це задоволені клієнти. Задоволені клієнти і безпека користування газом. І безпека, звісно. Тому, шановні глядачі, не забуваємо вчасно сплачувати за спожиті послуги, адже від цього залежить і наша безпека, і наш комфорт не лише в період опалювального сезону, а й влітку. Нагадаю, що гостею програми «На часі» була Лариса Логінова, начальниця управління зовнішніх комунікацій акціонерного товариства «Вінницягаз». Це була програма «На часі». Дякую, що були з нами, і на все добре. І нагадаю, що якщо ви щось не зрозуміли, то цей ефір у повторі ви можете подивитися на нашому YouTube-каналі. На все добре. We'll be right back.